Зараз час бути сильним. Саме це треба Богу в цьому народі в цей час. Багато людей навколо втомлюються і здаються. Але тільки Божі люди здатні стояти до самої перемоги, і ба більше, вони мають підтримувати інших навколо. Ви знаєте, друзі, є одна характеристика у людей, які у віруючих людей, які увірували у Христа. Вони черпають свою силу не зовні, а вони черпають свої сили від своїх відносин з Богом. Тобто вони сильні Богом. Сильні Богом. І зараз я хочу сказати ще раз, друзі, бо я знаю, зараз багато людей, хто: о, ми вже втомлюємось, о, так важкі часи, і те важко, і те важко. Я хочу сказати, друзі, послухайте, пам'ятаєте цариця Есфір, Естер? Ця цариця, Господь її привів, і коли прийшов час, що Аман, він намагався знищити ізраїльський народ, пам'ятаєте, що Господь їй проговорив, він сказав: не задля цього часу, чи не задля цього часу я привів тебе на це місце. Друзі, хочу вам сказати, сьогодні час, коли люди навколо нас втомлюються, тому Господь зараз, він дарує свою силу кожному з нас для того, щоб ти був сильним, для того, щоб оточуючи тебе люди, я записав такі, Бог говорить, чи не для цього часу Господь знайшов тебе? Йому треба сильні люди, але єдиний спосіб бути сильним – це бути сильним Богом. Бо в цьому є потреба цього часу і людей в цій країні. Зараз ця країна потребує людей, на яких вона зможе дивитися і сказати: якщо ця людина не здається, якщо ця людина не покладає рук, якщо ця людина, вона не опускає своїх рук, то і я зможу бути таким. А якщо церква, друзі, вона виявиться слабкою в ці часи, якщо діти Божі виявляться слабкими, якщо ми з вами виявимося слабкими в ці часи, то я хочу сказати, друзі, в цьому є проблема. І хочу зачитати вам один вірш з віршів, який Господь нагадав мені. Це приповісті, 24 розділ, 10 вірш. Тут написані такі слова: якщо ти в день недолі знесилився, то малою була твоя сила. Якщо в день недолі, друзі, хто може сказати сьогодні, ну, озираючись навколо себе, може сказати, що сьогодні день недолі? Сьогодні час недолі. І Бог каже, якщо в цей час твоя сила виявилася слабкою. Друзі, ми маємо бути сьогодні сильними. Сьогодні ти маєш бути сильним. Ти маєш бути сильним не тому, що так треба. Ти маєш бути сильним не тому, що це тобі треба. Ти маєш бути сильним, бо Господь сьогодні хоче використати. Він хоче використовувати кожного з своїх дітей для того, щоб явити, надати приклад цій країні, надати приклад сьогодні цьому суспільству. То, що навіть попри будь-які часи, ти можеш бути сильним. Ти можеш бути сильним. Амінь. Друзі, просто якщо дійсно ви приймаєте це, якщо дійсно ви хочете сьогодні, щоб Господь, він торкався вашого серця, щоб він торкався вашого життя, і він підкріплював, дійсно зміцнював, давав цю силу. Просто зараз покладіть одну руку на себе, давайте будемо молитися. Дорогий Небесний Батько, я вірю тобі, Господь. Я вірю, що коли ти посилаєш своє слово, воно ніколи не повертається до тебе, не здійснивши те, задля чого ти його послав. Я вірю тобі, Господь, що сьогодні ти вивільнив це пророче слово для своєї церкви, для своїх дітей, Господь, для того, щоб ми дійсно встали на нього, щоб ми сьогодні взяли це слово і ми сьогодні використовували, щоб ми сьогодні виборювали, Господь, це слово в своєму житті, задля того, задля чого ти його послав. Я дякую тобі, дорогоцінний Дух Святий, що сьогодні ти є той, хто підкріплює. Господь, я прошу тебе, навіть слабкі серця візьми зараз, Господь, Духом твоїм святим підкріпи. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Ну що ж, друзі, зараз прийшов час для того, щоб слухати Слово Боже. І сьогодні новий місяць. В прошлому місяці, якщо ви пам'ятаєте, ми говорили про найголовніший чинник перемоги. Чинник Божої перемоги. Це рік, коли ми говоримо про перемогу Бога, про Божу перемогу. І найголовнішим чинником, друзі, є те, є Ісус Христос. Є Христос. Він є чинником перемоги. Тільки Він може перемагати. Тільки Він дарує перемогу. Без Христа, друзі, не буває перемоги. Не буває перемоги. Ви знаєте, я десь, пам'ятаєте, можливо, там 5-6 років тому, ще 4, можливо, роки тому, були такі дуже популярні лайф-коучі. Хто пам'ятає? Хто розуміє, про що говорю? Лайф-коучі, коли говорили: повір у себе, ніколи не здавайся, там і так далі, і таке інше. Друзі, це все круто, це все класно. Але воно працює тільки тоді, коли в тебе є можливість не просто вірити у себе. Бо якщо я вірю в себе, чесно вам кажучи, чесно скажу вам, якщо я повірю в себе самого, то я вже програв. В мене проблема. Бо ти не маєш сили. Жоден з нас, ми не маємо в собі сили, всередині нас силу, друзі. Навіть найсильніші люди, навіть найсильніші. Біблія говорить нам дуже чітко, книга пророка Ісаї, вона говорить, що навіть сильні, вони втомлюються.
Навіть сильні, вони втомлюються. Якщо вам здається сьогодні, що у вас є сила, друзі, в мене для вас не дуже прекрасний, не дуже гарна новина. Одного разу ви втомитесь. І це є правда, це є реалії життя. Ти втомлюєшся, ми втомлюємось, друзі. Тому сила, друзі, кожного з нас, вона починається з того, хто є Христос. Хто є Христос в нашому житті. Чи змогли ми для себе його відкрити? Про це ми говорили. Ми хочемо бути, не просто хочемо, ми будуємо церкву, друзі. І церква Ісуса Христа, його наречена, вона має бути зосереджена на ньому. Скажіть мені, будь ласка, кого очікує наречена, коли ось вже треба їхати в ЗАГС? Кого вона очікує? Реченого. Що, вона очікує доставку з Glovo? Чи вона очікує кур'єра, який там з десь, я не знаю, там Міст Експрес привезе щось? Нареченого, так? Да? Друзі, вона очікує нареченого. Кого вона чекає в ту мить? Хто є центром її уваги? Наречений. Все, друзі, все вмить, в ту мить, все в житті нареченої, воно точиться лише навколо однієї фігури. Того, хто прийде її взяти, щоб повести її під венець. Ну, так чи ні? Так само, друзі, має бути з нареченою Христа, церквою. Ми сьогодні маємо бути зосереджені на ньому. Ми маємо вибудовуватись навколо нього. Ви знаєте, я хочу вам сказати, на превеликий жаль, ну, як, з одного боку, на превеликий жаль, я вже дуже довго, ну, по міркам таким, можливо, багатьох людей, я вже дуже довго віруюча людина, ну, 30 років. 30 років, як я прийшов в 95-му році, майже 30 років, як я прийшов до Христа. Я хочу сказати, я бачив багато різних течій християнських. Я бачив течію, коли люди там вірили в процвітання. Я бачив течію, коли люди вірили там абсолютно повністю в зцілення тільки. І вони будували все своє християнське життя саме навколо цього. Ви знаєте, друзі, ці 30 років чому мене навчили? Трохи почекай. Трохи почекай, ти подивишся, чим все закінчується. Процвітання закінчилось тим, що, знаєте, вони стали мільйонерами, але проблема була в тим, що вони мірялись мільйонними кредитами. В кого більший кредит? Було. А потім віра абсолютно повне, цілковите зцілення всіх і повністю. І зараз воно закінчилось тим, що вони ходили, ну що ти зцілив, а ти? Ну, друзі, ну, різне було, різне. Давайте чесно, було різне. І це правда. Але я знаю точно, що ті люди в будь-який час, будь-які течії, якщо вони були зосереджені на Христі, вони не прогадали. Вони по цей час, вони залишаються в силі. І, можливо, в них немає всього, чого хотілося б мати. Але я хочу сказати, друзі, вони мають найголовніше, що ми маємо мати, як християни. Це Христос. Це спілкування з ним, це його підбадьорення, це його підсилення. Біблія говорить, пам'ятаєте, 22-й псалом, навіть коли ти проходиш, що чим? Долиною смертної темряви. І там він що? З тобою. І там він з тобою. Друзі, Христос ніколи не обіцяв, Господь ніколи не обіцяв, що в нас все буде окей, все буде, знаєте, топчик в шоколаді. Ні! Він говорить, що якщо ти навіть проходиш долиною смертної темряви, тобто це означає, що інколи в тебе будуть і такі часи. Інколи, хтось знає, зараз ви, ну, подумки там собі десь говорите, та коли ж вони всі закінчаться, смертні долини? Можливо, друзі, я не знаю, але колись вони закінчаться, точно. Колись, я не знаю коли, бо я нічого вам не обіцяв, я особисто, я нічого не обіцяв, я не можу обіцяти. Єдине, що я можу пообіцяти, друзі, єдине, що я хочу, скажу так, пообіцяти, я дуже хочу обіцяти, що я буду завжди проповідувати те саме, що і проповідую зараз. Бо це є Слово Боже, і так треба робити. І в цьому є сенс, в цьому є сила. Але, друзі, цього місяця я б хотів, щоб ми з вами дуже, так знаєте, ретельно, щільно, щоб ми дуже потужно з вами говорили про одну дуже важливу річ. Я назвав цей місяць, так, для себе я його сформулював, можливо, скажу так. Можливо, да, можливо, так буде краще. Я для себе його сформулював наступним чином. Назвав його так. «Стратегія Божої перемоги». Це місяць. Наступного разу ми говорили минулого місяця ми говорили про чинник Божої перемоги, найголовніше – це Христос. А цього місяця ми будемо говорити про стратегію Божої перемоги. Як саме Бог дарує свою перемогу своїм дітям. Ось про це давайте будемо говорити. І тема сьогоднішньої проповіді звучить наступним чином. Щоб ви мали мир у мені. Щоб ви мали мир у мені. І так, друзі, я хочу прочитати вам Євангеліє від Івана, 16 розділ, 32-33 вірші. Ще раз. Євангеліє від Івана, 16 розділ, 32-33.
Ото настає година, і вже настала, що ви розпорошитесь кожен у власне своє, а мене ви самого покинете. Та я не сам, бо зо мною Отець. Друзі, якщо вам нагадаю деталі або історичні деталі цього віршу, то я впевнений, що кожен з вас, ви згадаєте, коли Христос говорить ці слова до своїх учнів, коли Він їх промовляє. Він промовляє напередодні своєї смерті, своєї смерті, розп'яття, напередодні цього, знаєте, найжахливішого в історії людства уікенду, коли Він був взятий, коли Він був знесилений, коли Він був вбитий, коли Він був поранений, коли Він був взагалі принижений, коли Він був, вибачте, абсолютно голий, розіп'ятий на хресті на Голгофі. Привселюдно. Це оці слова, друзі, вони передують тому, про що ми зараз будемо з вами говорити, про що ми говоримо. І дивіться, що він говорить тут. Він говорить, настає година, і вона вже настала. Яка година? Він каже, що кожен з вас, ви розпорошитесь, кожен у власне, кожен у своє, а мене самого покинете. В мене дуже просте, але щире запитання до кожного з нас. Скажіть, будь ласка, коли дійсно, в вашому житті настає такий виклик, виклик життя, виклик дійсно, коли ви розумієте, що вже ніхто не може вам допомогти. Скажіть, будь ласка, чи не було у вас такого, що ви замикаєтесь інколи в собі і ви віддаляєтесь від всіх? Так само було з учнями Христа. І Христос каже, ви навіть про мене забудете. Слухайте, він говорив ці слова, він промовляв ці слова тим людям, які, вибачте, але співали йому оди. Він говорив ці слова Петру, котрий казав, що? Я тебе покинути? Да ніколи. Знаєте, мені як пастору досить часто доводилось чути, як люди говорили, пастор, я з вами назавжди. А потім так ти... Ну, я, чесно кажучи, я ніколи на це не ображаюсь. Чому? Тому що я, чесно кажучи, ніхто не має обіцяти мені, що він зі мною назавжди. Я пообіцяв своїй дружині, що я буду з нею назавжди. А вона мені пообіцяла. Ось цього я очікую. А в церкві, чесно кажучи, я не дуже очікую цього. Знаєте чому? Слухайте уважно. Бо церква, вона не ґрунтується і вона не будується навколо пастора. Церква не будується навколо церкви самої. Церква не будується навколо друзів. Знаєте, є інколи люди, які кажуть, пастор, чому ця людина пішла? Слухайте, давайте будемо чесними, давайте вже станемо дорослими. Ви знаєте, який процент до початку військових дій, знаєте, який відсоток в нас в країні був розлучень в перші 5 років після одруження людей? Знаєте, який відсоток? 70%. Тобто 7 з 10 сімей перші 5 років свого подружнього життя, скоріш за все, вони розлучаться. Люди, друзі, це люди, які один одному обіцяли, що вони будуть до вічності разом. Це люди, які, вибачте, їдять з однієї тарілки. Це люди, вибачте, які в один туалет ходять, які сплять в одному ліжку, які народжують дітей. 7 з 10 таких людей, знаєте, що роблять? Скоріше за все, розлучаться. Ну, чесно, що ж від церкви очікувати? Ну, давайте будемо чесними. Тому я про це, друзі, взагалі не говорю. Але, дивіться, Христос говорить, настане така година. І зараз, друзі, важкі часи. Зараз, я хочу вам сказати, є такі часи. Знаєте, можливо, хтось пам'ятає ще 2 роки тому, коли близиться дата, 24 лютого, пам'ятаєте, друзі, було дуже такий, це був дуже такий час. Я нікого не, ні в жодному разі, я нікого не намагаюся зараз там принизити або ще щось. Але я просто згадую той час, як було багато пастирів, які просто втекли за кордон. Ну, так було, на жаль. Було багато чоловіків, які просто втекли від своїх дружин. Або дружини, які втекли від чоловіків. Просто вони поїхали, де і все. Знаєте, є часи, коли люди, вони так дійсно собі всередині себе говорять, зараз кожен сам за себе. Ісус говорить про саме це, Ісус говорить своїм учням. Він каже, прийдуть часи. І знаєте, друзі, про перемогу ми говоримо не в гарні часи. Знаєте, коли все добре, якось ми приїхали в 2006 році з дружиною, ми приїхали в Америку на нашу місію. І чесно кажучи, я так
ну, відверто, якщо бути, я приїхав туди, і я так собі молився, я собі уявляв, що тут є багато людей, які так само, як в будь-якій країні, я вже подорожував, я знав, що всі люди однакові, грішать однаково і так далі, то подібне. Я думав, що ці люди, вони потребують Христа. Але на велике моє здивування було багато-багато разів, коли я приходив до людини, яка, наприклад, живе, ну, бомж, безхатько. Він живе на вулиці. Я до нього приходжу, я йому говорю, тобі потрібен Христос, він може тобі допомогти. Він каже, один, я пам'ятаю, він сказав, пастор, скільки разів в день ви харчуєтесь? Я кажу, ну, 3, може, 4, там, інколи, ну, як всі люди. Він каже, ну, я можу харчуватись 5 разів без питань. Ну, не те, що без питань мається на увазі, тобто в нього немає цієї потреби. Знаєте, в нас бедхатьки, вони йдуть, вони на мусорках там нишпорять, на смітниках, і вони звідти знаходять їжу. В них цієї проблеми немає. Я так здивувався, думаю, слухай, я зрозумів так, знаєте, для себе розмірковуючи, зрозумів, то цим людям Бог не дуже треба. Тобто, бачите, навіть їхні проблеми не є проблемами такими ж великими. Але у дійсно важкі часи, друзі, ми починаємо думати, ми починаємо говорити, ми починаємо потребувати перемоги, так? Саме тому ми зараз про це говоримо. І Ісус говорить саме про такі часи. Він каже, вже настане година, коли кожен з вас, ви там розпорушитесь, кожен у власне, у своє. Чому? Тому що він каже, буде такі важкі часи. Такі скрутні часи, що ви навіть не згадаєте про мене. Я просто вам поясню. Ви знаєте, що коли Христа розп'яли, його учні, якщо просто ви так от трохи собі згадаєте, вперше, коли вони зібрались разом вперше, лише тоді, коли Христос, він явився їм після свого воскресіння. З п'ятниці, з вечора, вибачте, точніше, з вечора четверга, коли вони були в Гефсиманському саду, до неділі вони навіть один з одним не зустрічалися. Явки, паролі, все було змінено. Єдиний, хто не постидався, це був Іоанн. Він прийшов, коли було розп'яття на хресті, він прийшов туди. Потім в неділю вранці ще там мама його Марія, Марія Магдаліна і ще деякі жінки – без учнів, без Петра, без Якова, без синів Зівідєєвих, без них. Вони самі прийшли, навіть не побоюючись, вони розуміли, що їх можуть зараз затримати, як тих, хто був разом із Христом. Але вони не побоялись. А решта учнів, де вони були, друзі? Тихенько. Кожен що зробив? У власне своє. Кожен сам по собі. І що Христос каже? Та я не сам, бо зі мною Отець. Але дуже важливо, друзі, це 33-й вірш написано. Це я вам розповів. Він каже, я вам все для того розповів, щоб ви мали мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. Друзі, якщо ми дійсно подивимось на цей вірш, 33-й особливо, ви зрозумієте, що в цьому вірші і є стратегія Божої перемоги. Тобто він каже тут, що я розповідаю вам для того, що коли ви будете кожен у власному своєму, коли ви будете налякані настільки, що ваше серце, воно буде здригатися від того, що відбувається навколо вас, від того, що відбувається зараз у вашому житті, він каже, я даю вам те, щоб ви були відважні. І він каже, у вас будуть страждання. Але він каже, я хочу вам дати один рецепт. Хочу дати одну стратегію. Це стратегія, друзі, вона починається, щоб ви мали мир у мені. Так от, друзі, є простий дуже рецепт, є дуже проста стратегія Божої перемоги. Вона складається з трьох простих, дуже простих складових. Вони дуже прості, але вони дуже важливі. Перша, друзі, стратегія – це мир з Богом. Друга стратегія – мир з самим собою. І третя стратегія, яка є наслідком перших двох – мир з оточуючими тебе навколо людьми. Мир з Богом, мир з собою, мир з оточуючими тебе людьми. Ви знаєте, я б хотів, можливо, дати кожному з вас таке от розуміння, якщо ви підготували, можна показати. Але я записав для себе такі слова для вас. Кожна з цих складових, друзі, є невід'ємною частиною Божої перемоги. Тобто, поза цими складовими неможливо збудувати життя в перемозі. Там завжди тебе очікує розчарування. Тобто, спочатку завжди буде раптове очарування надією, а потім гірке розчарування поразкою. Ви знаєте, скільки людей, друзі, скільки я бачив людей, які кажуть, все, з понеділка піду в спортзал.
І знаєте, вони такі йдуть, в понеділок вони беруть всі тренажери в спортзалі, всі тренажери, у вівторок вони отак от стають з кроваті, так. Болить все. Так іди в спортзал. Ні, вже не можу. І отак багато з нас. Спочатку така, знаєте, натхнення, надія. Ми такі, знаєте, о, ми зараз зможемо. Знаєте, я завжди пам'ятаю, в мене такі були цікаві вислів з дитинства. Вперед, орли, а я за вами. Ну, якщо що, то ви за мною. І у багатьох людей, друзі, так от відбувається у нас, на жаль. Спочатку ми очаровуємось, надією якось, ми здаємось, нам здається, що я зараз піду, зараз все, а потім проходить 3 місяці. Ну що толку, пастор, ну що толку? Я вже молюсь 3 місяці, а нічого не відбувається. Нічого! Ви розумієте? 3 місяці поспіль. 3! Це помножте на 24 години, на 30 днів помножте, на 24 години, на 60 секунд помножте. Ви розумієте, пастор, ви нічого, пастор, ви мене не розумієте. 3 місяці я віддала цій надії, що Господь відповість на мою молитву. Я говорю, що? Я розчарований. Друзі, чому? Тому що, ще раз хочу сказати, Бог ніколи не обіцяв вам, що якщо ви 2 рази помолились, або 3 місяці кожного дня молились, навіть 24 години, кожного дня ви молитесь, він ніколи не обіцяв, що це дарує перемогу. Друзі, Бог обіцяє, єдина його стратегія покладається, знаєте в чому? Щоб ви мали мир у мені. Коли ти маєш мир у Бозі, друзі, в цей самий час Господь починає свою перемогу. Але ще раз кажу, вона складається з 3 простих складових. Мир з Богом, мир з самим собою, мир з оточуючими та людьми. Давайте, друзі, я поясню вам, що саме мається на увазі. Але спочатку давайте прочитаємо з вами до Филип'ян, 4 розділ, 4, з 4 по 7 вірші. Филип'ян, 4 розділ, з 4 по 7 вірші. І так, що тут написано в нас? Давайте поки відкривайте, я буду читати. Филип'ян, 4 розділ, з 4 по 7 вірші. Радійте в Господі завжди. І знову кажу, радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям. Господь близько. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші подумки у Христі Ісусі. Друзі, скажіть мені, будь ласка, чи людина, яка живе згідно цього вірша, його життя, от воно відображує таке життя, такий стиль життя, чи ця людина, вона перемагає чи ні? Це є переможець, 100%, це є переможець. Але, дивіться, що тут написано? Перше, давайте, мир із Богом. Ну, мир із Богом, друзі, ми читаємо в 7-му вірші, він каже, мир Божий, що підвище всякого розуму. У вас буде мир Божий, це перше. Мир з самим собою. Давайте подивимось, друзі, перший оцей вірш, 4-й. Радійте в Господі завжди, і знову кажу, радійте. Скажіть, будь ласка, хто може радіти? Людина, яка всередині себе, вона не примирилася, вона не знайшла себе, вона не розуміється, хто ця людина, може радіти чи ні? Ні, ніколи. Тому, коли Господь говорить, радійте, друзі, ми маємо розуміти, що це є виклик для тих, хто ще не знайшов цього миру з самим собою, а для тих, друзі, хто знайшов, для них це не є проблема, для них це є життя. Бо людина, яка прокидається зранку, пам'ятаєте цей старий мультфільм, коли, чому ти мені подарував ці квіти? Тому що всередині мене є радість. Друзі, людина, яка не має миру з самим собою, вона не може радіти. Вона завжди всіх, вибачте, да. От, точніше так сказати. Вона не задоволена ані собою, ані ким зовні. Тому що всередині цієї людини немає миру. Ця людина, вона завжди, отака, знаєте, вона завжди, вона накачана, взагалі, знаєте, бувають такі люди. Ти приходиш, ну, я пам'ятаю, якось я був дитиною, коли я був дитиною, і ми їздили, я їздив в школу на автобусі, і там, знаєте, я пам'ятаю так, у нас на метро Лівобережній, там було 46-й автобус, і ти так заходиш, сідаєш і сидиш, і потроху автобус наповнюється, і от я більш всього, знаєте, чого я боявся? Коли вже майже автобус наповниться, зайде, біжить з 2 сумками, а там так зверху, і десь 100 метрів. І він так біжить, забігає в цей автобус. І якщо ти запізнився десь на секундочку, встати і поступитись місцем, слухайте, одномиттєво, одномоментно ти починаєш чути, який не той то, який ти, який ті, які всі ті. І ти такий, я пам'ятаю, я стою, я не розумію, чому вона мені все це розказує.
Навіщо? Ну, вона розповідає про своїх дітей, про своїх онуків. А знаєте чому? Тому що ця людина всередині, яка незадоволена. В неї немає миру із самим собою. Ця людина – конфлікт, вона – ходячий конфлікт. І знаєте, є багато людей, якось я пам'ятаю, пастор, а ви не знаєте, а чому люди, то-то-то. Я говорю, слухайте, досить мене у всьому звинувачувати. Я винуватий лише в одному випадку, якщо я принизив людину. Або проповідував щось, ну, замість Слова Божого. В інших випадках в мене проблем немає. Я нормальна людина. В мене все окей. Тому що в мене є мир із самим собою. І я не відповідаю за те, що інші люди, вони не задоволені життям. Ви знаєте, друзі, я хочу вам сказати, якщо ви очаровуєтесь якоюсь людиною, одного разу, я вас вітаю, вас обов'язково очікує розчарування. Бо та людина... Чому ми очаровуємося якоюсь людиною? Бо ми чимось невдоволені. І нам треба знаходити якусь людину, якою ми очаруємось, бо тю мить нам здається, що... О, клас! Є тут дружини? Ви чому нас за своїх чоловіків заміж вийшли? А зараз що? Зрозумієте, як це відбувається? Він такий. Пам'ятаєш, пастор Валя? Мама, він так вірить Бога, в нього такі церкви на спині намальовані. Стільки куполов! Божа людина! Очаровані, друзі, ми очаровуємось, але Бог каже, єдине, ким ти маєш очаровуватись, мир насамперед має бути з ким? З Богом, коли ти очарований ним, ти перестаєш розчаровуватись в самому собі, ось і все. Ти просто перестаєш розчаровуватись в самому собі. А коли ти перестаєш розчаровуватись в самому собі, ти перестаєш очаровуватись іншими людьми. Ти просто приймаєш їх таким, зачаровуватись, такими, якими вони є, і просто, і все, правда ж? Друзі, це дуже просто. І так, що таке мир з Богом? Я не знаю, зрозуміло, про що я говорю зараз? І так, що таке мир з Богом? Якщо можна, виведіть, будь ласка, на екран слайд, якщо ви підготували. Що таке мир із Богом? Мир з Богом – це визнання того, що саме твоє життя неможливе без Бога. І треба розставити на вірні місця, хто є Бог і де є ти. Все. Ще раз кажу, друзі. Мир з Богом – це визнання того, що саме твоє життя неможливе без Бога. Неможливе. Ви знаєте, чому в житті багатьох людей є розчарування, друзі? Тому що багато людей, вони намагаються знайти мир усюди, окрім Бога. Вони роблять своїм Богом все. Є деякі люди, які... Хто з вас знає, можливо, людей, які зробили гроші своїм Богом? Вони працюють 8 днів на тиждень. Вони навіть вимолюють Бога, щоб він подарував їм ще 2 дні на тиждень. Щоб заробити ще більше. Я завжди питаю, слухай, ну, я так шуткую завжди. Я кажу, слухай, ну, ти ж добра людина, да. Ну, не заробляй всі гроші, залиш трохи мені. Бо інколи, давайте будемо чесними, друзі. Навіть Бог сказав, ну, 6 днів ти працюєш, ну, один день... Присвяти Богові. Пастор, не можу. Ламає мене. Працювати зараз треба. Ще раз, я не проти взагалі того, щоб люди працювали. Це нормально. Я нічого проти не маю. Я не маю на увазі, що кожної суботи всі мають залишати свої роботи. Послухайте, це життя. Різне буває у людей, але ми кожен знаємо своє серце. Ми знаємо, коли ми маємо щось робити, а коли ми маємо щось залишити робити. Ну, припинити робити, правда ж? Ми знаємо це. Так от, друзі, ще раз, що таке мир з Богом? Це визнання того, що саме твоє життя неможливе без Бога. Друзі, коли ти це усвідомлюєш, я хочу вам сказати, це найбільше звільнення в твоєму житті. Зрозуміти, що ти не можеш жити без Бога. Це те, що дарує найбільшу надію. Це те, що дарує відчуття оцієї свободи, про яку ми сьогодні співали. Там чекає на мене свобода, бо чекає на мене, в мене є свобода. Свобода в Богу, свобода з Богом, свобода того, що ти розумієш, що він тебе простив, що він тебе омив, що він тебе усиновив, що ти взагалі в тебе є нове життя. Ви розумієте, друзі? Мир із Богом – це розставити на вірні місця. Хто є Бог і де є ти? Знаєте, я завжди за людей питаю, просто відповідай сам собі на запитання, дуже просте. Хто є бос в твоєму житті? Ну, хто бос? Бос, хто? Пастор, правильна відповідь Ісус Христос, але я.
Просто так ніхто не каже. Всі говорять інше. Ісус. Тільки Ісус. Тільки Ісус. Друзі, це має бути свідоме, щире, відверте. Знаєте, таке справжнє рішення. Хто Бог твого життя? Ти або Він? З цього все починається. Решту ми будемо сьогодні говорити, більше зупинимось на цьому пункті. Друге, друзі, що таке є мир з самим собою? Мир із самим собою – це відверта, щоденна зустріч у присутності всемогутнього Бога, слухайте уважно, із реальним самим собою. Це те, чого багато людей просто не хочуть робити. Ви знаєте, друзі, щоб змінитися, треба усвідомити реально, хто ти такий, хто ти є. Ви знаєте, наприклад, хто з вас колись слухав себе на відео чи на аудіо? Слухали свій голос? Кому подобається свій голос? Такий, ой, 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 отакий голос. Кому подобається свій голос, чесно? А кому не подобається? А чому? Ви ніколи не замислювались? Ні-ні-ні, це не питання самооцінки. Знаєте чому, друзі? Тому що це нормально ставитися критично. Але чи може твій голос змінитись? Може. Знаєте, що для цього треба робити? Треба слухати, як не дивно, слухати самого себе. А ми цього робити не хочемо. Ми не хочемо стикатись зі своїми помилками. Ми, друзі, ми обігаємо десятою дорогою тих, хто нам говорить інколи про наші помилки. Ми не хочемо цього робити. Я пам'ятаю, якось одна сестра у Христі, вона якось прийшла і каже, пастор, ви мій пастор. Я можу вас попросити про одне? Да, прохання. Я кажу, ну, давай, окей. Я ж, ну, чому ні? Ви можете мені щиро, відверто завжди говорити про всі мої помилки? Я ж наївний. Я ж наївний. І я говорю, та не питання, окей. Ну, я один раз сказав. Вона зо мною до сих пір не спілкується. Один раз я всього сказав лише людині. Коли вже, знаєте, ми їхали в машині, там десь було 17 годин, замість 11 їхали. Бо решту 6 годин просто я вже не міг. Я бачу, всі в машині вже не можуть, ніхто вже не може. В автівці ніхто вже не може, просто всіх вже все. І я так, знаєте, зупинився, вийшов і сказав просто людині нормально, з повагою, сказав просто правду. Кажу, слухай, ти отут, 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 ну ти просто треш. Робиш. А ти, що, що? Я ж не один був в автівці, я ж не один був в автівці. Я сказав за всіх. Але я дуже з повагою сказав. Людина зі мною до сих пір не спілкується. Знаєте чому, друзі? Нам, людям, непритаманне, як би ми не хотіли, нам непритаманне зустрічатися з самими собою, тому що це для багатьох це гірка зустріч. Знаєте чому? Якщо в тебе немає миру з Богом, зустріч із самим собою неможлива. Вона багатьох з нас... Ну, спитайте алкоголіка, чи він... Скажіть йому, що він алкоголік. Я... Да ніякий, я не алкоголік. Я п'ю тільки тоді, коли хочу, а зараз я хочу. Ну спитайте його. Скажіть наркоману, що він залежний. Ні. Хто? Я? Алло. Хто? Ти де? Друзі, скажіть людині, яка, ну, просто скажіть людині, яка залежна від того, щоб грати у азартні ігри. Я незалежний. Я незалежний. Я скоро прийду. І пішов грати. Друзі, ну не можемо ми зустрічатися. Але ще раз, мир з самим собою – це відверта, щоденна. Я зараз кажу не про тортури, друзі. Я зараз кажу про мир з самим собою. Це відверта щоденна зустріч в присутності всемогутнього Бога з реальним собою, де ти бачиш образ Бога і свою реальну сутність для того, щоб Бог відновлював свій образ в тобі. Слухайте, друзі, людина, яка в мирі Божому зустрічається із самим собою, вона не починає ненавидіти себе. Знаєте, що вона починає? Вона починає усвідомлювати, що треба змінити з Богом. І вона починає змінюватися. Дивіться, 2 Коринтянам 3:18.
Ми ж відкритим обличчям. Мені так подобається, як Павло пише. Він звертає увагу на ті речі, на які решта, можливо, б не звернула. Він каже, відкритим обличчям. Не отаким. Знаєте, у нас Артурчик інколи, ми там якось дивились фільм, і там у фільмі був такий момент, що щось йому трохи лячно було. І знаєте, він так дивиться. Оп. Бачили дітей інколи воно так? А він пише, відкритим обличчям. Що таке відкрите обличчя? Тобто я не затуляюсь від цього, я не боюсь цього. Я розумію, окей, в мене є проблема. Ну в мене є така проблема. Відкритим обличчям, як у дзеркало. Знаєте, на простіший спосіб, дівчата, вибачте мене, сестри, знаєте, який на простіший спосіб бути дуже гарною? Слухайте уважно. Берете дзеркало, обираєте ту людину, яка вам здається ідеальною, жінку, робите портрет її там або щось, фотку, вирізаєте, наклеюєте на дзеркало і дивіться тою 24/7. І ти, яка я красива. Багато з нас, ми так само дивимося на своє життя, друзі. Знаєте, чому ти не перемагаєш? Тому що ти дивишся, друзі, не на самого себе. Ви знаєте, от більше у нас є тренер. І от пам'ятаєш, коли там в Броварах були завжди бої ще, ну, до війни, так вони були завжди. І там, я не пам'ятаю, як його, там один боксер, ти його знаєш, такий хлопець. Ти, до речі, його тренував якось, тренував якийсь час. І я от це пам'ятаю, я дуже не любив сидіти біля нього, я йду в інший бік. Бо він все, я дивлюсь, там людина на ринзі, там потіє, б'ється щось, отримує, дає. А це і все. Роби так, це треба так, це так, це так. Мені завжди хотілося, та йди ти вже на ринг. Іди побий всіх їх, побий просто однією лівою, як ти кажеш там. Ну просто, і так ти розумієш, да, про що я говорю? Ну знаєш таких людей? Ну я щас не про тренерів кажу, він не тренер, він просто глядач. Але той глядач такий, ви що, він знає все. Про всіх, як треба. А виходиш на ринг і такий. А чого ти програв? Ну, не та звізда була сьогодні. Ну так вийшло. Друзі, дивіться, як у дзеркалі ми дивимося на славу Господню і змінюємось в той же образ від слави славу, як від Господня Духа. Мир з самим собою, друзі, коли ти зустрічаєшся відверто саме з собою. Колись, видатна, на мій погляд, видатна, до речі, така людина, Фаїна Раневська, вона сказала, знаєте, який найпростіший спосіб схуднути? Знаєте? Стань жрати голим біля дзеркала зі своєю тарілкою. Все! Просто це, ну... Друзі, це... Ну, чому? Тому що ти розумієш, хто ти. Ти дивишся на себе. Ти все розумієш. Ти все розумієш. Все реально, все правда, як вона є. Друзі, мир із самим собою, ще раз кажу, це не бути очарованим самим собою. Дівчата, скажіть, будь ласка, у кого була... Хотів спитати, дівчата, у кого була дуже-дуже красива подруга? Подруга. Знаєте, чому вона у вас була? Ви знаєте. Слухайте, друзі, це ж не так. Це ж коли ти оточуєш себе людьми, які тобі поють діфірамби, це ж не робить тебе кращим, правда? Що робить людину кращою, друзі? Ще раз. Це відверта щоденна зустріч в присутності всемогутнього Бога з реальним самим собою. Але в присутності Бога, ти розумієш, тебе це не принижує, правда? Скажіть мені, будь ласка, хто пам'ятає той день, коли Господь, ви усвідомили, що ви отримали народження згори? Хто пам'ятає ту мить? Скажіть, будь ласка, що передувало тій події? Що має, що завжди передує? Чому деякі люди, до речі, вони так і не народжуються ніколи згори? Єдина річ, єдина умова, друзі, усвідомлення нищівної, як сказати, нічтожності. Нікчемності своєї гріховності, друзі. Багато людей, повірте мені, багато людей, які навертаються до Бога, коли вони приходять, я пам'ятаю себе, я 4 місяці ходив поспіль в церкву, ходив, читав Біблію, молився, але в мене, знаєте, що одне було? В чому мені каятись? Та я взагалі крутий. Я класний. Ну, ладно, ота людина наркоман, ну, нехай кається. Ота людина з тюрми, ну, нехай кається. Ото алкоголік, ну, нехай кається. А мені? А я молодець.
Слухайте, воно ж так не працює, друзі. Єдина умова, ви ж знаєте, єдина умова – це визнання своєї гріховності. Якщо ти не усвідомлюєш і щиро сам собі не зізнаєшся, що ти грішник, вибачте, кончений, в тебе немає народження згори. Друзі, так само, коли, знаєте, приходить людина, що зробив погане, дуже підле, ну вибач мене. Для мене це сигнал, що ця людина зробить це знову. Тому що, щоб ти змінився, що має відбутися? Реальна зустріч з самим собою. І це є мир, друзі. Це є мир. Тому що ти змінюєшся. А змінюючись, друзі, ти наближаєшся до своєї перемоги. Так чи ні? Третє. Мир з оточуючими тебе людьми. Що це означає? Мир з оточуючими людьми. Це стало. Знаєте, що таке слово стало? Стало – це постоянне. Тобто неізмінне, не міняючеся. Стала здатність сприйняття людей не через те, якими вони є, або свої власні відчуття відносно них. Нічого вам це не нагадує? Мене нагадує, так? Да? Вибачте, проблема не зі мною. Це стала здатність сприйняття людей не через те, які вони є, або свої власні відчуття відносно них, а сердечне сприйняття їх такими, якими їх бачить Бог. Якими Бог бачить цих людей? Якими Він бачить їх? Якими вони є? Друзі, це є мир з оточуючими тебе людьми. Ви ніколи не замислювались, чому багато людей, вони не можуть налагоджувати нормальні, адекватні стосунки з людьми? Тому що багато з нас, ми намагаємось обирати людей, які дуже схожі на нас самих. А інші люди, вони нас дратують. Ми не можемо з ними будувати. Ви ніколи не замислювалися, чому в церкві Господь, Він поєднує багатого та, як сказати, нищого. Ну, бідного, давайте скажемо. Багатого та бідного. Старого та молодого. Красивого і не дуже. Чому так? Щоб ми, друзі, могли в своєму серці мати мир з кожним. З кожним. Якось я пам'ятаю одного пастора, вибачте, ну, ще раз кажу, 30 років, друзі, в мене різне було. Я пам'ятаю одного пастора, який сказав, в нас модна церква. Я так пам'ятаю, думаю, тобто, а які критерії потрапляння в вашу церкву? Ну, якщо Балінсяга, вибачте, я туди ходити не хочу. Ну, і ще пам'ятаю, один брат прийшов на повному серйозі. Він був в одній церкві. Ну, вибачте, я не буду називати. Він був в одній церкві, він прийшов і каже, пастор. Ну, він такий, десь йому 35 років було, 37, можливо. І він приходить, він каже, пастор, можна я буду ходити до вас в церкву? Я кажу, ну, окей, ну, в чому питання? Тобто, чому ти в свою церкву не ходиш? Він на повному серйозі, він каже, мене зі мною зустрівся пастор. І він каже, ти розумієш, в нас молодіжна церква, а ти трохи за віком не підходиш. Ну, чесно кажучи, я трохи замерз. Так, да, він щиро йому сказав, тобто, ну, ти не підходиш для нашої церкви. Ну, я не знаю, чесно, я не знаю, скільки, нічого. Я просто пам'ятаю ту розмову, чесно, я не знав, що відповісти. Він каже, пастор, а що мені робити? Я говорю, я не знаю, ну, чесно, я не знаю, що робити. Бо я не розумію. Ну, я не розумію, що йому... Я йому сказав, ну, ти можеш приходити до нас? Я зразу, знаєте, говорю, мені 43. Тобто я так, знаєте, заспокоївся, ну, чесно, я не знав, я вперше з таким стикнувся, але кажу вам ще, за 30 років, друзі, стільки довелось побачити, я ще такого ніколи не бачив. Але інколи таке буває. Так от, друзі, мир з оточуючими та людьми, це отака, ну, дійсно цікава річ. І так, друзі, дивіться, ці складові, вони йдуть саме в такому порядку, і слухайте уважно, відсутність хоча б одної з них призводить до того, що ми починаємо жити в поразці. Тобто, якщо в тебе немає миру з оточуючими людьми, в тебе проблема. Якщо в тебе немає миру з самим собою, проблема. Якщо в тебе немає миру з Богом, проблема. І знаєте, я хочу зараз, ну, просто давайте будемо чесним, давайте так відверто поговоримо. Хто з вас вже більше 10 років віруюча людина? Ви ходите до церкви, віруючі?
Ви ж не дасте мені збрехати. Ви ж самі знаєте таких людей, які ходили, а потім сказали, та йдіть ви всі. Нічого не змінюється в моєму житті. А що мало змінитися, скажи, будь ласка. Ну, тобто що? Тобто ти ходиш до церкви, хожу, молюсь, ідеш, і тобі бах, сундук з грошами впав на голову. Але ти помер. Ну, що мало відбутися? Я просто не розумію, що мало відбутися. Або ти мав так, на таку здатність, ідеш такий, пам'ятаєте, як Брюс Всемогутній. І луна ближче стала. Що має відбутися? Ну, яка перемога? Що ми очікуємо? Я очікую, друзі, що ще раз кажу, я отримую мир з Богом. Це найважливіше. Спокій в серці, коли навкруги все. Пам'ятаєте, Христос сьогодні, хто, здається, я не пам'ятаю, або Юлія Васильівна, або хтось сьогодні говорив, або люди згадували, або в пісні, пам'ятаєте, шторми коли йдуть. Що Христос робив, коли був шторм? Що Він робив? Чому? Дуже втомилась людина. Ну хто? Друзі, він спав, тому що в нього мир всередині був. І ще раз кажу, мир з Богом, мир з самим собою, мир з оточуючими тебе людьми. І так, друзі, сьогодні ми зупинимось з вами, я вже закінчувати буду, підходжу до закінчення. Друзі, ще раз, як практично вибудовувати цей мир з Богом? Ми почнемо з першого. Мир з Богом. Як практично вибудовувати цей мир? Як його отримати? Звідки він береться взагалі? Бо хтось, можливо, думає, що я прийду до пастора, пастор помолиться за мене, в мене прийшов мир. Або одного разу якось я піду у пост на 5 днів, і все, в мене мир. Ні, друзі, ні. Мир з Богом, давайте скажу вам так, мир з Богом, з одного боку це стала річ, а з іншого боку це річ, яка змінюється кожного дня. Тобто це те, що ти не можеш взагалі ніколи зафіксувати в своєму житті. Кому є хтось, кому вже за 50? Є такі люди? Ну, кому за 50? Скажіть, будь ласка, оце таке, знаєте, потужне відчуття здоров'я. Ви можете його зафіксувати на всю подальше життя своє? Ой, сьогодні сонце світить. Магнітні бурі. Погода змінюється. Волога висока. Низька волога, всі хворіють, щось не так. І знаєте, просто візьміть для себе, зафіксуйте, з 10 днів, коли ви задоволені буваєте? Багато людей, здоров'ям я маю на увазі, коли ви буваєте задоволені своїм здоров'ям? Та я скажу вам чесно, після 50 багато людей, у них це подарунок. Аніж, тобто ти не можеш зафіксувати, так само з Богом, друзі. І так, перше, як практично вибудовувати мир з Богом? Перше. Щиро визнаючи в своєму серці Боже господство та верховенство Його правди у всьому. Друзі, з цього починається покаяння, каяття нашого життя. Воно починається з цього. Я маю реально усвідомити, ще раз кажу, щиро в своєму серці. Не просто тому, що так треба. Тому ми в церкві, якщо ви помітили, ми намагаємось, ну раніше ми так робили. Друзі, хто перший раз, вийдіть сюди, моліться. І вони моляться. А потім щиро йдуть і там, палять, ну, роблять те, що робили, бо вони не розуміють, що відбувається. Завжди в нашій церкві ми робимо так. Хто дійсно, ви розумієте, ви усвідомлюєте, вам треба Бог, підійдіть, ми разом з вами помолимось. Бо я вірю в те, що, друзі, що ти маєш дійсно щиро визнавати в своєму серці Боже господство. І з цього свою гріховність, і друге, це Боже господство. Друзі, через щире покаяння, прийняття Ісуса своїм Спасителем та Господом, і сприйняття себе як нового створіння у Бозі. Тобто ти не можеш отримати цього, це неможливо. Неможливо отримати мир з Богом поза тим, що ти визнаєш господство Його в своєму житті. Неможливо, неможливо. Багато людей, друзі, ніяк не можуть дійти до цього пункту, тому що вони все ще змагаються за право Господь. Ну давай, вони, знаєте, в них перемовини, в них йдуть перемовини. Господь, давай, 65 тобі, 35 мені. Господь, ну давай, ладно, окей, давай вже все, я бачу, да. 80 тобі, 20 мені. Пам'ятаєте свадьба Малиновки Папандопола? Це тобі, це знову мені, а це все мені. І отак ми з Богом, знаєте, в нас йдуть перемовини завжди. Друзі, мир з Богом починається, коли ти щиро визнаєш, Господь, 0 мені, 100 тобі. Все, в цю мить починається відлік твого миру з Богом. Тільки він починається. А скажіть мені, будь ласка, а якщо завтра я трохи зміню умови договору? Тарам-парам-пам. Все. Знову починай. Тому що мир з Богом, друзі,
Це не є стало, це не можеш його зафіксувати. Це кожного ранку ти просинаєшся. Саме тому, до речі, ми молимося. Саме тому ми приходимо в його присутність. Ми вклоняємось йому, щоб знову усвідомити. Знаєте, сьогодні було поклоніння. Дійсно, класне. Дякую тобі дуже, Люда. Група прославлення. Слава Богу за вас. Ну, класне поклоніння. І знаєте, в цьому поклонінні, друзі, майже 30 років я з Христом, а я розумію, Господь, наче перша хвилина з життя з тобою. Ви розумієте, друзі, що відбуватися має в поклонінні? І це не те, тому що я грішник. Ні. Хоча кожен з нас, друзі, в чомусь ми робимо гріхи, помиляємося в чомусь, але тому, що в поклонінні Богу, в щирому поклонінні Богу, ти знову бачиш його таким, яким він є. Тієї першої хвилини, тієї першої миті, коли ти зіткнувся з ним, коли твоє серце, воно змінилося. Пам'ятаєте цю мить? Завжди її, друзі, приходьте до неї. Друга, яким чином, друзі, практично будувати мир з Богом? Друга, шукаючи та розуміючи Божу волю посеред будь-яких обставин. Знаєте, зараз в нас в країні є війна. І є багато чинників, які дійсно, вони, знаєте, так скажу, вони полюють, ці обставини полюють на людей, вони полюють на тебе. Знаєте чому? Тому що обставини хочуть тебе захопити. Хто пам'ятає, все добре, поки ти не зазираєш в свій гаманець, наприклад, там вже нічого немає. А ти розумієш, що ще жити тобі і твоїй родині 15 днів якимось чином треба жити. І знаєте, багато людей в цей момент, вони кажуть, ставлю своє християнство на паузу на 15 днів. Друзі, ти не можеш так робити. Тобто, шукаючи і розуміючи Божу волю посеред будь-яких обставин. Скажіть мені, будь ласка, хто пам'ятає історію, коли Давид, він бігав довгий час він бігав від Саула, і ось він знаходить його в його тенті, в його палаці. Він знаходить, що він спить, і тут поруч лежить меч, і він тут, і Саул спить. І що мав зробити, скажіть мені, будь ласка, Давид? Що кожна людина мала зробити зі своїм кривдником? Вбити! Але що? До чого дослухається в цю мить Давід? Він шукає Божу волю. Господь, що ти б зробив на моєму місці? І Господь завжди каже. Йому відповідає тоді. Я не знаю, яким чином, але він відповідає в його серці. Він каже, не вбивай його. І що він відповідає? Він каже, давай, йому кажуть там друзі, давай швиденько, хоп, і все, пішли. Немає, диверсіонне завдання закінчене. Він каже, ні, я не підніму свою руку на помазаника Божого. Я не буду цього робити. Чому, друзі? Тому що посеред будь-яких обставин ми маємо шукати і розуміти, що хоче Бог. Таким чином в твоєму серці будується, продовжує будуватися цей мир з Богом. Третя складова. Вкорення волі Бога через будування свого життя згідно із нею. Ви знаєте, друзі, одна річ – це пізнавати Божу волю. Є багато людей, о, я знаю Божу волю, Божа воля є така. Знаєте, друзі, я багато бачив людей, які отак от, ну, вибачте, подивіться на мене зараз, так, знаєте, такі. Господь говорить сьогодні таке. Був такий служитель Божий, Чарльз Сперджен, можливо, хтось чув про нього. І майже все своє життя він полив. В нього була люлька, як у Тараса Бульби. І він палив своє життя. І одного разу якось він спілкувався після одного з служінь з цією люлькою, він спілкувався з одним теж служителем Божим. І вони спілкувалися за Духа Святого. І, ну, це не я знаю, я не був свідком, вибачте, я в книзі про це читав. І той служитель йому каже, Чарльз, вибач мені, але я не дуже вірю, що Дух Святий, який ти кажеш, що він є зараз посеред нас, таким від нього так тхне, як з твоєго, вибач, рота. Бо ви ж знаєте, як тхне, коли людина палить. А він завжди палив. І знаєте, що він зробив в наступної миті? Він викинув ту люльку, він сказав, в цій миті я більше не палю. Він припинив палити, друзі. Чому? Тому що, якщо ти пізнаєш, що є воля Бога, то ти маєш вкоритися і будувати своє життя згідно неї. Ви знаєте, друзі, це така цікава річ. Я пам'ятаю в дитинстві, хто пам'ятає, коли там щось порізалося або що там поцарапалось, і пам'ятаєте, десь на день 5-6 така коричнева корочка з'являється. Хто пам'ятає? А хто її здирав? А навіщо? Я пам'ятаю, ти її зідрав, і знову кров тече. І ти такий, кров тече! Так, а навіщо ти її здираєш? Навіщо ти це робиш? Знаєте, є багато людей, друзі, які пізнають Божу волю, а потім нічого з цим не роблять. Так я вам хочу сказати, ви така людина. Це якийсь мазохізм, вибачте. Тобто, я знаю, що це приносить мені біль, але я буду це робити, тому що я Д'Артаньян. Друзі, якщо ти пізнаєш Божу волю, то ти маєш вкорятися.
І коли ти не вкоряєшся, таким чином ти знову робиш собі боляче. Тому що, пам'ятаєте, скажіть мені, будь ласка, які слова Ісус, коли він являється апостолу Павлу, там, на шляху в Дамаск, які слова він йому каже найперші? Після того, як він сказав, я Христос, якого ти гониш. Що він йому говорить, хто пам'ятає? Складно тобі йти проти. Чому апостол Павло, друзі, він відчув? Чому Господь його зробив сліпим на 3 дні? Навіщо? Просто, щоб апостол Павло перестав бути дуже розумним, який знає все і робить те, що йому здається правильним. Бо каже, ти мене вже дістав трохи, вибач. Скільки ж можна? Ти читаєш книжки, а в них бачиш те, що ти хочеш бачити. Якщо ти читаєш ту Біблію і ти бачиш волю Божу, то треба що після цього робити? Вкорятись цій волі. Він каже, Якова, пам'ятаєте, він каже, якщо ти дивишся, але потім, як дзеркало, що ми, друзі, коли ти подивишся на себе в дзеркало, відходиш, чого ти не пам'ятаєш? Самого себе, він каже, ну навіщо тоді ти це робиш? Навіщо тоді туди дивитися? Бо ти ж все одно нічого не хочеш змінювати. Друзі, Господь хоче від кожного з нас. І це дає мир тобі в серці. Коли ти не пхнешся проти Бога, пхнешся, ну, і завжди кажеш, це мені така моя доля. Ні, це не доля, це твоя впертість. Дурість, це твоє свавілля. Знаєте, що таке свавілля? Своя воля. Це твоє свавілля. Тому що замість того, щоб вкоритися волі Бога, ти йдеш проти неї. І тому тобі важко. Не кажи, що в тебе багато ворогів. Тому що найбільший ворог людини, знаєте хто? Найчастіше, це ми самі собі. І тому ми не маємо миру, частіше за все, дуже часто, ми не маємо миру з Богом. Тому що ми в своєму, ми живемо в своєму. І знаєте, Бог такий додаток, який ми... В кого в телефоні є якісь додатки? Є якісь додатки? А є такі додатки, що ви не використовуєте? Багато додатків! Знаєте, що з ними треба робити? Видальте їх. Так само я хочу сказати, друзі, для багатьох християн Бог є додатком, який вони не використовують взагалі, а одного дня його видаляють взагалі, бо кажуть, я не розумію, навіщо він мені треба. Але якщо ти живеш таким чином, друзі, якщо ти дійсно вкоряєшся волі Бога через будування свого життя згідно з цією волею, хочу вам сказати, друзі, тоді дійсно, дійсно Бог не буде додатком, який не використовується на твоєму робочому столі. Він буде тим додатком, до якого ти звертаєшся кожного дня, кожної миті. Четверте складова. Як практично будувати мир із Богом? Четверта складова звучить наступним чином. Вірою вчиняти відвагу на шляху життя у Божій волі. Друзі, давайте прочитаємо. Ісаїя 26:3. Ми на минулому служінні це читали. Думку оперту на тебе збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає. Дивіться, друзі, думка, яка опертою є на Бога. Тобто, яка є опорою, якою є Бог. Тобто, коли ти живеш із Богом кожного дня, він каже, ти зберігаєш у повнім спокої. Друзі, для того, щоб так жити, треба відвага. Треба відвага. Що таке відвага? Це є проявлення віри, коли всі обставини навколо тебе, вони говорять про інше, протилежне. Коли всі обставини говорять тебе, да зроби ти так вже. Зроби. Всі так роблять, ти роби. Але знаєте, що таке відвага? Сказати, ні, я хочу мати мир з Богом, для мене це важливіше. Тому я буду робити так, як говорить Бог. Скажіть мені, будь ласка, в кого з вас... Я вчора з одним братом нашим спілкувався. І знаєте, така класна розмова, дуже класна вийшла розмова. Проста, але класна. Він каже, пастор, я дуже радий. Зараз в моєму житті все змінилося. І він каже, найголовніше, послухайте зараз. Я нічого більш крутішого ніколи не чув. Він сказав такі речі. Він говорить, все змінилось в моєму житті тоді, коли я змінив моїх друзів. Тобто я припинив спілкуватися з тими друзями, друзяками, які раніше мене приводили до проблеми. Він каже, це було найскладнішим, але я це зробив. Я кажу, і як зараз? Він каже, круто. Моє життя змінюється. Один лише чинник. Я кажу, а чого ж ти раніше це не зробив? Проста дуже, але чесна відповідь. Ну, мені було це складно зробити. Це дуже складно, друзі, до речі. Полишити друзів, які тебе завели в халепу, і полишити тих друзів після того, як ти примирився з Богом. Що для цього потребує? Що треба для цього? Відвага. Віра. Тобто віру я кажу, окей, я припиняю це робити. Я припиняю цю дружбу, бо вона нікуди мене не призведе. Вона тільки віддаляє мене від Бога.
Я не кажу ще раз, будь ласка, я не кажу, що ми маємо забути про всіх друзів, почуйте мене зараз. Але я маю на увазі, якщо ти дійсно розумієш, друзі, ну це просто приклад, один з прикладів. Кожен з вас, ви самі маєте, ну, зрозуміти. Окей, давайте наведу інший приклад. Я пам'ятаю, пастор Валі, до того, як вона прийшла до Христа, працювала, ну, перед своїм приходом, 19 років було, і вона працювала в кафе в аеропорту в Борисполі. Там кафе, міжнародний аеропорт, все круто, класно. І вона якось мені розповідала, поправ мені, що наскільки баночка не з кафе кави ці йшла? Наскільки по нормі? 48 чашок. 48. Скільки ви з нею робили? 80 чашок. Ви розумієте, там і так ціни. Вона мені розповідала, інколи казала, так було стидно, бо коли ти там в стаканчику він мішається, і там ложку видно, там дно видно. Воно прозоре, ця кава. Але ти продаєш. І вона ж коштувала, друзі, не так, як завжди, там 30 копійок. А в рази дорожче. І знаєте, що вона, ну, вона розповіла, коли вона прийшла до Бога, покаялась, перше, що починала, що ти зробила, вона припинила це робити. Ні, вона припинила це робити. Вона 48, значить 48. І той директор, чи хто він був, головний в кафе, що він зробив? Шеф-повар. Він до тебе дуже класно відносився до покаяння, а після зненавидів. Тому що бабло перестало приходити. Повз каси перейшло. Він зненавидів, друзі. І знаєте, в цю мить можемо сказати, Господь, за що мені таке? Господь, чому ти посилаєш такі випробування в моє життя? Боже, я вже не можу! Знаєте, що воно робить? Вірою, відвагою. Що робиш? Звільняюсь з кафе. Іду вчитися в біблійну школу. Багато людей так не роблять. Вони направляють свою віру в те, що Господь, а можна вірою? 80 чашок будуть як 48. Знаєте чому? Бо їм простіше домовитися з Богом, аніж вірою припинити будь-який безлад в своєму житті. Тому, друзі, ти не відчуваєш того миру з Богом, бо ти не можеш вибачити однією сидіти на двох стільцях. Так не буває, бо стільці все більше і більше роз'їжджаються. І можна дуже-дуже пасти. Ні, а воно не зміниться, а воно не може змінюватися. А чому воно має змінюватись? Бо ти нічого не хочеш змінювати. Далі, п'яте, друзі, останнє. Як практично вибудовувати той мир з Богом у Христі? У постійному єднанні з Богом, через перебування у Його Слові, сердечній молитві, послуху, подяці Богу. Слухайте, друзі, ніхто не примушує, якщо ви віруюча людина, ніхто вас не примушує молитися, до речі. Ви знаєте, що Бог нікого не примушує молитися. Але якщо ви хочете мати мир з Ним, це неможливо без молитви. Це неможливо без слова. Ну, немає. Я не бачив віруючих людей, знаєте, таких, давайте так скажу, що робить Слово Боже? Слово Боже, воно нас, я не знаю, як буде, облічає, вибачте українську мову, воно нас облічає, викриває, виправляє, я не знаю. Слово Боже, воно нас стикає з нами самими. Слово Боже це робить. Я люблю читати Слово Боже. Чесно кажу вам, я люблю читати, тому що Слово Боже, коли ти читаєш, воно безапеляційне. Знаєте, якщо мені моя дружина щось каже, я можу трохи там подискутувати. Є таке у чоловіків? Буває таке? Ну, я можу інколи подискутувати. Зараз всі такі, ні, я завжди прислухаюсь до своєї дружини. Да! Я вас кажу, Аня вже сидіти на стулі не може. От сміх. Да, звісно. Слухайте, друзі. Але коли ти читаєш Слово Боже, там сперечатися, ну, немає сенсу. Бо там є те, що є. І ти бачиш там те, що ти бачиш. І ти бачиш там тебе, себе таким, який ти є. Якщо ти за однією умовою тільки, якщо ти щиро це робиш. Якщо хочете дискутувати, та може отак робити, дивись. Хопа, хопа, отак роби і дискутуй скільки хочеш. Йому все одно, Слово Божому. Слово Боже безапеляційне, друзі. Тому постійному єднанні з Богом. Друзі, ці 5 складових, послухайте, якщо їх поєднати в своєму житті, вони приводять тебе в ту благословенну, дійсно, в той благословенний стан щодня, коли в тебе є мир з Богом. Чи означає це, що ти завжди будеш класним? Ні. Чи означає це, що ти завжди будеш відчувати перемогу? Ні. Але це в тебе в серці буде мир. Знаєте, в тебе в серці буде мир. Мир.
Знаєте, якось коли були в моєму житті дійсно, ну, були такі виклики, це мої виклики. Можливо, якщо я скажу ці виклики, можливо, хтось скаже, тю, це ще смішно. Ну, але це мої виклики були. Для мене вони були важливими. І знаєте, я пам'ятаю, коли цей виклик був, я приходжу якось до Бога, говорю, Господи, ну просто все, ну все не так, як має воно бути, я не хочу. І ти молишся. І коли ти починаєш просто щиро з ним спілкуватися, і Дух Святий приходить, він каже, я хочу, щоб ти проходив це зі мною разом. Я пам'ятаю ту мить, коли він мені сказав, ти не розумієш, що зараз той мить, той час, той період твого життя, коли я хочу, щоб ти навчився бути разом зі мною, незважаючи на будь-які обставини. Ви розумієте, друзі, багато християн, вибачте мене, але багато християн, ми вміємо бути з Богом лише тоді, коли в нас все ок. Ми не бачимо Його, коли все погано. Ми не бачимо Його. Пам'ятаєте Ілля, який сидів в печері, і Господь до нього приходить і каже, я не в шумному вітрі, я не в бурі, я не в штормі, він каже, я в тихому віянні вітра. Ілля не відчував. І тоді Бог сказав, за те, що ти в мені сумнівався, за те, що ти не захотів, мене почекати, він каже, я передаю твоє помазання іншій людині. Друзі, так само хочу сказати, завдання кожної людини знайти, винайти в собі, всередині себе той мир із Богом. І коли ти знаходиш той мир з Богом, друзі, далі Господь буде вести тебе в інше. Він починає вести тебе в мир із самим собою. Але про це ми поговоримо наступного разу. Давайте зараз схилимо наші голови, будемо молитися. Дорогий Небесний Батько, ми сьогодні дійсно дякуємо Тобі, Боже. Ми дякуємо за те, що сьогодні ми чуємо, ми слухаємо, ми чуємо, Господь, те, що говориш сьогодні Ти. Можливо, Господь, воно не завжди є таким, яким нам хотілося б бачити, чути або відчувати це, але, Господи, Ти, Господь, сьогодні Ти робиш те, що Ти сьогодні робиш. Боже, я дякую Тобі за те, що сьогодні, навіть ці проповіді, Боже, Ти знову і знову нас підводив до цього дзеркала. Дзеркало Твого Слова, Ти підводив нас для того, Господь, не для того, щоб просто ми відчули себе там погано або класно, Ти підводив для того, щоб ми побачили в тому дзеркалі, Господь, по-перше, Твою славу, а потім також побачили себе. Господь, я дякую Тобі, дорогоцінний Дух Святий, що сьогодні Ти змінюєш також наші серця в ім'я Ісуса Христа. Тобі честь, Тобі слава, Тобі вся хвала, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.